Вітаю вас з поверненням. Це The Outer Worlds. Fallout New Vegas 2 в лапочках. В лапках. І так, ми можемо роздивитися нашого персонажа. Але тільки в моменти, коли я дуже-дуже довго не чіпаю клавіатуру та мишку, тоді камера починає крутитись. А до того ні. До того не будемо ми дивитися на персонажа. Абсолютно ні. Ти хто? Хедшот. Я сказав хедшот. О, в них теж є хедшот, витворячі. Як на рахунок шотгана? Добре, непогано. Шотган — це тема. Я захилюсь. Я можу поїсти ще в якості хілки. О, можна перевдягнутись. Армор 3, армор 4. Добре, має сенс. Косумам блайдес. Мені поїсти. Виглядає як спрайт, випий. Як його з'їсти? Юз. Чомбині. Якісь ананаси. О, пішло. Здоров'я. Добре, хедшотів я тут не дочекаюсь. До речі, а є фоторежим? Було б найсово. Ідле камера. Фотомоду немає, так? Фотомоду немає. Добренько. F5. А є варіант, знаєш, що робити? Вимкнути. О. Ось, худ. Ну, нормас, нормуль. Серйозно, і тепер тебе не можна прибрати. Ну добре, можна, в принципі. Я встиг. Бо дуже ого, яке гарне. Гарний момент для того, щоб робити скріни. Добре, я встиг. Поїхали. Мені в місто, та? Ну, скоріше за всього. Можна підбирати як... Ні, не можна. Сайлас, привіт. Знайома пика. Мені з тобою потрандіти, та ну привіт, Сайлас. Running around in a marauder's attire. You're liable to give some people the wrong idea. Що ти хочеш сказати? It's in poor taste. Dressing up like a marauder's disrespectful to all the workers that got eaten by them. Ain't safe out Там here. хромакей танцює You'd best head ззаду. into town. Тому що Avail вентилятор yourself of хитає Edgewater's його high повітрям. walls and low prices. I never got your name. I'm Дмитро. Брехати. Ну та, нащо мені? Я не буду казати, хто я є. Я капітан. Pleased to make your acquaintanceship. I'd shake your hand, but I've been hauling corpses. You don't want none of that on you. Name's Silas. Junior in humor for the town of Edgewater. Зараз мене не We're all part пустять, of бо the я Spaces збрехав, так? Choice family.
Хочу підзаробити гроші. Got a knack for being discreet like? There's money to be made, long as you keep your nose clean. Edgewater is a company town, board-owned and operated. That includes the cemetery. None of us own our grave sites, we rent them from the company. Renting means money. Money means paperwork. Paperwork means signatures. Some of our families become a mite delinquent in paying their dues, you see? Якесь лайно мені заливає. Що йому ще сказати? Лів. Це бувай, вуйк. Мені якийсь paperwork хотів втулити, але ні, пішов він лісом. О, все, до побачення, телебачення. Відбулась крадіжка. Мені треба все. Все, що я бачу, мені все... А, немає. Так. Це мені теж треба. Прикольна лампочка така. Це теж мені давай, я спробую тебе взламати. О, привіт! Повідомлення. Добре. Ніць цікавого. Красти лопати. Не знаю, на що мені лопата. Можливо, я її буду бити когось. Мене тут не було. А лопатою можна битись? А вже ж. Хе-хе-хе. Як дам лопатою. Ну, як на мене, 64 та 73. Меч вигідніший, ніж лопата. Але можна продати десь буде 100%, я тобі кажу. Десь знайдемо торговця, плюхаємо йому лопати. І буде нам щастя. Як вам така ідея? Мені здається, вона геніальна. Так. Торгівельника Крамера. Крамера знайти? Привіт. They start asking you for some medicine, come tell me. I'll set them straight. О. Прикольно. Салтуна. Неоновий неон. Spacer's Choice. Мені нагору. The grease monkey, Argo? I'm sorry, Mr. Thompson. Seems we've got a guest. Really now, Parvati, I do wish you'd spoken up. I do apologize. I was given no forewarning of your arrival, or I might have welcomed you at the gates myself. Мені треба бос. I'm Reed Thompson, Outpost Administrator. О, I must say, адміністратор. wearing a Мені marauder's треба не outfit адміністратор, мені isn't треба very бос. poor taste. I do wish You you'd show understand? your uniform a little more respect. А, респекту ти хочеш. А уніформа? Яка ще уніформа? Shirt, pants, work boots, company-approved colors. The, honorable apparel of Продай a loyal мені. worker? А я тобі лопати продам. Ну давай скіпнем. Only regulator we got is hooked up to the town transformer. Mr. Thompson ain't liable to be keen on dismantling it. I beg your pardon. I am most emphatically not keen on any such thing. I can't let you have our power regulator. But I happen to know of another one.
And I happen to know exactly how you may retrieve it without frying yourself in the process. Я маю щось зробити, то. My proposition benefits the both of us. Please, hear me out. There's a power regulator in the old botanical lab. It's mostly abandoned, so all that power is being squandered. Go down to the geothermal plant. Reroute power from the botanical district over to us. Once their power is shut down, you can have their regulator and be along on your way. Окей. І де тут? Розкажи мені про нього. The geothermal plant was built by our owners, Spacer's Choice. Lit up the whole Vale once upon a time. Most of the Vale is now abandoned. All that power is going to waste. Що ти мав на увазі про abandoned? I was not entirely sure how to tell you this. The botanical labs are not legally inhabited, but there are people who live there. Що ж йому сказати? Що мені The треба робити people там? living in the botanical labs. They're deserters, former workers. I need them back at their posts. I need them to come home. My hope is that by cutting off their power, you will convince those deserters to come back to town. Before you go to the plant, I want you to stop by the botanical lab. Speak to their leader, Adelaide. Tell her the power's about to go, and that it's time her band of deserters came back to town. Окей. My dad told me all about the plant. Taught me all he knew. I could come in useful. I mean, if that's all right with you, Mr. Thompson. Ти підеш зі мною, та? I hesitate to part ways with Miss Holcomb, but I cannot deny that she is talented and may prove useful to you. You will need an administrative passcode in order to enter the plant. I am trusting you with mine and trusting Miss Holcomb to guide you if you'd like. Окей. Great! I got my wrenches Hey and there. diagnosticators and hairpins and engine tape, so I'm all set. Well, I am glad to hear that. Best of luck to you, and thank you again for your help. It is a lot to ask of a stranger, I know. Я погнав. Ну, ідем. Так, отримав досягнення Best Friend. Так, маю тепер з собою першого... О, приколюка. Прикольно зроблено. Маю першого... цього... супутника в грі. Ну, пішли. Чи що? Чи тут можна ще... А, ні, ти бачиш, треба кей. Юз. Я поїхав. Тут якась веселіша була, а тут якась сумна. We better clear out of Mr. Thompson's office before we talk. А реально там було веселіше до того? Приїхали швидше, ніж їхали. Hey, Погнали. mister, can we talk? Sorry. Тап. Нові перки доступні. О! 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 Давай здоров'я собі дам. Let's talk when you're free. Такі прикольні лоад-скріни. Валять ностальгією просто. Ой, як ностальгічно. Де? Цікаво, наскільки у мене нескінченна стаміна. О, привіт. Вуйко, ти будеш нападати сьогодні?
чекай на. О, молодець. Файно впоралась. Ми, до речі, ще не пробували райфл. 180 в дробовика, 173. Давай райфл спробуємо. В ній набоїв, що кіт наплакав. Але які в нас є інші варіанти? Ну, райфл як райфл. Нічого цікавого. Стривай, стривай, ну стривай. Повернись! Повернись негайно. Оце цікава зброя. Треба ближній бій качати. Напевно. А, боляче. Так, райфл. О, 60, а в мене скільки? 73. Таке. Якась набагато краща райфл. І дробовик назад поверне, напевно. Ну, а що мені від набагато кращої райфл, якщо у мене набоїв на неї кіт наплакав? Але, ну, можна спробувати. Це, до речі, схоже на вже на якийсь AK-47. Кембек. Хілься. Мені не подобається, що тут хілки дуже довго працюють. Типу вони не відразу захилюють, а треба чекати деякий час. Не помирай, я зараз захилюсь і прийду. Непогано у них так ноги відлітають. О, ти жива. Файно. Можна в ці штуки за... А, ні, нам не сюди, тому чому би нам і не ходити туди. У мене пошкоджена бронька, кажуть мені. Можна поїсти, до речі. Це мені ніяк не допоможе в броньці. О, непогано, до речі. А ти зламана, та? 3 армор, армор 9, армор 3. А тебе можна викинути, та? Брейкдаун. Де там їжа в мене? Опа. Тема. Ну, зброя тут дуже дивна. Ну, я лутаю все. Така звичка. Лутоманія. Не звичка, хвороба, я б навіть сказав, що це таке. Хай буде. Тут ще, наскільки мені відомо... Шість годин найменше можна спати. Не будемо спати. Наскільки мені відомо, тут ще є унікальна дивна зброя. По типу зменшувального пістолета, щось типу такого. Я бачив у трейлерах. Бо проходження гри я не дивився, так прям, щоб від початку до кінця, і сюжет не знаю. Поворотів теж. Хоча... Я настільки недобре знаю англійську, що можу, в принципі, із сюжету вилетіти. Мені все треба. Добре, як тебе похилити? Sorry. You just want to get out of here. And you likely don't want to tag along like me. It's just, Mr. Thompson has his own view on matters. Тобою можна Account of мінятись his job речима, там, and як what небокраї all, чи ще щось? but That's not the only side of the tale. В тебе є якась користь?
Ні, не можна, походу. Ну і добре. Головне, не помри. Там розберемось. Що з тобою далі робить? Оце дуже дивна штука. Воу, стривайно. Стих. Дуже красиво. Я не міг не сфоткати. Move along, stranger. We don't want any trouble. Файна снайперка. I don't know you. Whatever Ромеро. you're looking for, it ain't here. Move along. Хочу капелюха такого самого. А яка проблема? Armed strangers wandering into my camp for one. Some of my camp wandering out for another. Answers, huh? You must be one of those philosophicals. Already got ourselves one of those. Добре, бувай. А, Рід мене сказав, послав. Yeah, that's us. And you can tell Thompson we're doing just fine by ourselves. If you're gonna start wandering around my camp, know that I got my sights on you. Добре, бувай. Much obliged. Ясна річ, я тебе обкраду, якщо видасться така можливість. Це ж логічно. Привіт, Улі. Gosh, it's so pretty. Красиво тут у вас. Ні, красти не будемо. If you're hungry, there's meat turning on the spit outside. If you're bearing illness, find a place to lay your head down and I'll fetch you a poultice. Whatever your troubles with Edgewater, leave them at the gates and be welcomed here. Any questions, dear? Я тут не для того, щоб приєднатись. Really? Now that you mention it, you don't have the look of an indentured laborer about you. Not nearly enough despair in your eyes. А, ти маєш бути Аделаїда. I have been called that, among other things. Green Thumb, grandmother, the strange old lady who keeps flowers. But yes, Adelaide will do just fine. Excuse me, Miss McDevitt? Sorry, it's just... You got such pretty trees in here. Why, thank you. You're Головний Robert's герой girl, мовчун. aren't you? I remember when you were but a sprout. Майже як Артем з Thomas метро. speaks of you often. Are you staying long? You should try some of my tobaccorn tea. I brew it in an old spittoon, but it's been cleaned. Добре, бувай. Рід мене послав вкласти мир з тобою. Reed Thompson, you here on behalf of that cold-eyed reptile? Let's hear it. What's Reed's idea of peace, then? Давай скажем так. Make amends. Spare me. Only thing Reed knows how to make is a mess. Like everything else that comes out of Edgewater, Не that прокатить, peace та? offering is canned. I and my own are living just fine out here by ourselves. Це серйозно. Ну, давай перше. He would do such a thing. The question is, why would you agree to his plans? У мене є свої не то причини. Я маю полагодити човен, скажу так. Cannery's got a regulator. You want ship parts, you ought to rip them out of the cannery's guts and leave us be. If you're going down to the plant,
You should divert power away from Edgewater and toward our end of the grid. Think about it. You'd be liberating an entire town from a lifetime of service to that odious cannery. Seems the sort of thing a hero would do. Я герой для тебе? Можливо. Я дивлюся зміксувати твої проблеми. Я не хочу твої проблеми рішати, мені просто треба полагодити свого кораблика. Що я просто лівну? Я просто лівну. Ще мені дали. Я тут не пройду чи що? Та, не пройду. Ще дали мені XP. Скілпоінти. Давай ще в діалоги. Ще в захист. Сюди ще. Бо я вже відчуваю, що мені мало. В стелс одну. В техніку одну. В ледершіфт одну. Не знаю, що воно таке, але найбуде. Сюди одну і сюди одну. І ще один в дефенс. Хай буде, йой. Акцепт. А все, наче, ні? Наче все. Мене ще прикало, як ця штука робить. Де вона? Ось. Пум. Вона телескопічна. Угу. Комп немає сенсу юзати. Ну, мені подобається. Угу. Покрасти. Звісно, покраду. Чому би не обікрасти, коли є така можливість? Не можна пити воду. Не знаю, який сенс в туалеті ставити цінні речі. Це можна вкрасти. Ну добре. Який сенс? Мені не сюди, мені нижче. Це я вийшов взагалі з хати. Стривай, як я сюди потрапив? Ось так. Ну може мені і на двірі треба? Скоріше за всього. Це туалет знову. Ніхто не бачив нічого. Мені треба не на двір, ось що я можу сказати, єдине. Або не на цей двір, як мінімум. Так, точно, мені сюди. Це ж те ж саме приміщення, та. Угу. Прикола тягну. А в чому сенс? Стривай. Карту мені покажи. Ага. Я трошки не вшарюю все одно. Добре, трохи вшарю. Oh, that's Thomas. He used to follow me around before he left the cannery. Зачинено. Можна. Це ж хілки халявні, по суті. Тому що їжа хілить в цій грі. Тому їжу треба збирати. Ті кацапи мене покусали, не знаю. О, це була міна. Лайно.
Ти агресивна штука, ні? Не кусаєшся, значить я тебе не чіпаю. Він на воді десь стоїть, та це генератор. Я досі не захилився, мені це не подобається. О, потрошки хілить. По крапелечці. В принципі, можна тут перестрибнути. Якщо розігнатися. І такий хопа. Ага, дзузьки. Розробники, напевно, передбачили таких хитрунів, як я. Ага. Добре. Ну тут прям все каже, типу, перестрибне. Чувак умер. Incoming! That's the last of them! Нормас, я впорався. «215, 215, 134, 173. У мене поки що немає кращої зброї. Добре. Оця поки що у мене райфл найкраще, що я знаходив у всій грі. I always wanted to poke around in here. У всій грі на цей момент. Мені дуже подобається лутання, що не треба заходити кудись, ескейпти, це ти типу підійшов. Залутався, підійшов. Це дуже зручно. Їх можна відімкнути, так? F5. Here they come! Так, а ну стривай. Давай заюзаю цю штуку. О, там ще один. Чекай, я поїм. О, у мене маска тепер є. Нормас. Заникав пичку, яку і так ніколи не було видно. Не вмирай, будь ласка, поки. Ля, вона зараз помре, дупа їй. Не лізь в бік, це їй дупа. Срака, та скільки ж вас тут береться? Де ви берете? О, ти якийсь був несерйозний. Де ти є? Окей. Давай цю штуку. Оце. А добре, у мене є декілька. У мене був один. Добре, ти автохілишся. Це мені подобається. Це ти молодець. Гівняно. Ну мені ж сюди начебто. Чекай, може тут ще щось є, кого я не залутав. Може тут хтось вмер лежав. Ні? Ні. Добре, пішли. Прикольний чувачок.
Я буду їх фоткати. Так, ну тут я вже бачу є. Що це таке? О, можна щось придбати. О, 3020 машин, ага, 320. Скільки він і коштує, напевно. О, я можу його придбати, так? У мене нема грошей на нього. А, я тут можу продати, до речі, свої штуки-дрюки. Я придбав його, серйозно? А, ні, це не те. Це тільки купити. Sell junk. А тепер можу придбати? 17. Так я не бачу сенсу щось тут купувати. А, Rifle Ammo мені треба. А я знаю, які вона юзає. The control room should be off to the right. Hope you're doing the right thing. Я не знаю. Там то й проблема, що я не знаю, які вона юзає набої. Чекай. Просто в цієї більше цих. О, дякую. Ти б'єшся з кимсь там? Я зайду ззаду. Дуже дивний дробовик. Nice one. Не можу туди зайти. Добре. Тоді я пропоную на цьому місці завершувати. Та. Дякую, що дивились. Це проходження. Зустрінемось в інших серіях, в інших місцях інтернетів, в інших відосах. Десь, коротше, ще зустрінемось. Пока. Як воно тут вимикається.